Пане Богдане, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, студія, доброго дня, шановна громада. Сьогодні будемо говорити про життя Долинської громади. Власне, як воно змінилося від початку повномасштабної війни Росії проти України? Було, що багато таких, особливо з молодежі, з дітьми, виїжджали з території, але вже практично всі повернуті додому на сьогоднішній день. Життя триває у стабільному режимі, сільська громада працює теж у стабільному режимі, всі відділи працюють за виключенням дистанційної навчання шкіл і дошкільних закладів. Працюють тільки в дистанційному режимі, тому що якось трошечки побоюємося мало що прильотів різних, щоб не було на територію. А так, в принципі, ми працюємо багато. За цей період до нас прийшло з 24 лютого по нинішній час. Ми прийняли десь на території біля 2000 переселенців з різних окупованих територій Запорізької області. Надаємо їм гуманітарну допомогу, допомагали чим могли, поселяли їх у місця дошкільних закладів, і в шкільні заклади були такі, з якимось часом вони потихеньку якби від'їжджали в інші регіони. У нас навіть є сім'я, яка приїхала, втратила повністю всю документацію, особисті документи. Ну, ми на чесному слові їх прийняли, поселили у будинок, який тримали для лікаря, сімейного лікаря в селі Розумівка. І на сьогоднішній день двоє діточок і сім'я ця молода влаштована в цьому будинку. Вже мені доклали, що вони вроді би встановили документи свої, паспорта, свідоцтва про народження діточок. Недавно їздили в соціальні служби, дивилися, як вони влаштувалися, кажуть, що все, і продуктами запасні на зиму, все нормально. Ну і плюс ще як соціальна служба Долинської громади контролює цих людей, якби допомагаємо харчами. А як, власне, з робочими місцями в громаді? Чи мають люди змогу працювати? Чи, наприклад, якийсь дрібний малий бізнес, який був розташований в громаді, закрився? Деякий бізнес трошки прикрився. Є таке, прикрився тільки з-за того, що самі підприємці, якби трошечки, сполохнулися, злякалися, я так скажу. А в общем-то у нас територія розположена практично пригородна територія, за це у нас більшість громади працює в селі, у місті Запоріжжя. Багато підприємців розташованих на наших землях, а зареєстровані в місті Запоріжжя, і до нас налоги не доходять. Як от, допустимо, ринок Бахчисарай. Це ж територія Долинської громади. А підприємці всі міста Запоріжжя, Хортицького району. За це заходять налоги до міста Запоріжжя. На сьогоднішній день я хотів би сказати, що дуже багато скоротилося крупнорогатої худоби. Дуже багато було, але зараз скоротилося дуже. Я рахую, що люди трошечки воспряли і оживають все одно, раз вже виводять худобу. Основна ціль доходу у жителів громади була це по Долинському, по старому, по необ'єднаному Долинській сільській раді. Це в основному виїжджали тільки на за що сільськогосподарської продукції. Молочка, птиця, ті свині, якби, і от ви. А на сьогоднішній день вже беруть, вже зерном не хочуть сільськогосподарських підприємств отримувати, а хочуть коштами отримувати, тому що годувати вже нічого. Я б сказав, що дуже, щоб сказати, що біда є, нема. Біда сьогодні та, в цілому в Запорізькій області, щоб щезли цей руський мір з нашої землі. І я думаю, що ми все відлаштуємо. Багато планів зірваних на сьогоднішній день, тому що казначейство працює тільки на захищених статтях. І ми це прекрасно розуміємо, що це може і правильно у такий час. Але завдяки цій обстановці такій ми теж десь і ремонти трошечки робимо. Ви згадали за плани, що не всі плани вдалося реалізувати. Які плани не вдалося реалізувати і, можливо, які плануєте реалізовувати вже у 2023 році? Я думаю, що кошти ті, які надійшли до бюджету Долинської сільської ради, якби вони трошечки в накопиченні сьогодні будуть, якби із 2023 року. У нас у планах все-таки дороги, ще дороги.
потихеньку рухати вперед. Ціна сьогодні сумасшедша, тому що ціни підскочили утричі, я думаю, що так. Ну, це саме основна ціль – дороги. Частково будемо ще доводити школу Разумівську до ладу, тому що там ще, знаєте, стіни коридорів ще комуністичного строю, знаєте, якимось папером таким наклеєні, що вже воно віджито давним-давно. Я думаю, що там ремонт ніколи не робили. Бо коли я розпочав в Старостинському округу, ну, був в сільській раді там ремонт робити, то дівчата там охнули і кажуть, ми не пам'ятаємо, щоб тут робився ремонт. Знаєте, дико. Людям це дико все, а ми хочемо все до сучасності привести. І скільки коштів плануєте виділяти на розвиток? Я по коштах не хочу зараз казати нічого, тому що, допустимо, там до лютого місяця до розподілу залишкових коштів ще є час. І сказати, що ми виділимо, допустимо, там 5 мільйонів, 10 мільйонів на дороги, я поки що не можу цього сказати, тому що ми не знаємо, які будуть розцінки на той момент. Ми будемо, то, допустимо, брати якийсь проулок і його спочатку до кінця робити. Немає смислу зробити якусь частинку невеличку, а далі залишити. Ми працюємо у стабільному режимі. Так, да, ми потеряли трохи доходів у цьому році, бо є це, є. Скільки приблизно втратили? Ну, ми десь порядка 15%. На території працює Центр надання адміністративних послуг. У стабільному режимі працюють, приймають як переселенців, як жителі території, питань на яких нема. Все функціонує, нормально працює, якби працює лабораторія на території медична, яку ми створили самі, закупили гарне обладнання, порядка 300 тисяч заплатили за обладнання. Сьогодні ми можемо аналізи проводити у нас, якби в Разумівському центрі є этот лаборант, лабораторія, їздять по амбулаторіям, беруть аналізи і проводять аналізи на цукровий діабет, общий аналіз, там інші аналізи, які там апаратура ця обробляє. Іде обслуговування медицини в повному обсязі, забезпечені всі медичні заклади генераторами електричними. В разі відключення електроенергії ми запускаємо генератори і все, що необхідне, працює. Так само забезпечені баками для питної води. Ми отримали теж від ЮНІСЕФ. По 300 літрів баків. В кожному сьогодні амбулаторії, в фельдшерському пункті знаходяться такі баки, є відра з краниками для питної води. Ну, тобто медикаментами забезпечені повністю амбулаторії. Ну, питань по амбулаторіях ніяких немає. Дуже приємно то, що є медичний центр такий, і що медики дійсно такі вчасно, ми ще до війни їх набрали до нас на роботу, і вони дуже гарно обслуговують жителів. А якщо ситуацію розглядати блекауту, чи готова громада до такого розвитку подій? Готова. У нас працює комунальне підприємство нормально на територію. У нас, ну, я просто за комунальні служби скажу, у нас якби забезпечено як і водою, так і центри обігріву. 4 центри є якби забезпечені всім необхідним. Перша необхідність є матраси, покривала, простині, подушки, все є буквально для першої необхідності в разі такої біди, розумієте? Ну, я хочу сказати, що у нас ще багато є закладів, які, ну, на сьогоднішній день, а частково ми ще й перевели на тверде опалення. От, допустимо, Разумівська школа, у нас там центр і діточий садок у Долинському, вони на твердому опаленні. За це, в разі, якщо не буде завтра там проблема з світлом, да, ми заводимо генератор, щоб насос качнув, так? А не буде, якщо газу, ми кидаємо дрова, ми кидаємо вугілля, у нас запасена школа. Ну, центри ці, котрі опалюються твердим опаленням, ми запаслися вугіллям, все, вугілля завезено на складах
лежить, що в будь-який момент, якби, ну, у нас, я проблем не чую. Комунальні заклади забезпечення. А як щодо розвезення по домівках? Чи потребували хтось з населення саме розвезення по домівках і чи практикували це? Дивіться, у нас були звернення деякі по, з домівок, але ми не попали в зону бойових дій. І кошти не передбачалися для, ну, наскільки я знаю, теж для Білинківської і для Долинської громад. Для цих двох громад якби кошти не передбачали для забезпечення дровами, ну, паливом людей. Я вам хочу сказати, що по території багато є, хто ходить, збирає по посадках. Ну, скажімо так, не можна дуже сьогодні, але в нас заведено як? Хай згниє, ну, щоб не взяли. Тому я людям не забороняю те, що лежить, взяти, щоб воно не згнило, беруть. А ми ще практикуємо, коли ми робили коронації парків там і тому подібне, і ми б'ємо, у нас є щепоріз такий, і ми цим щепорізом б'ємо на міленькі куски щепу. І є, люди беруть цю щепу, ми завозимо. Іменно соціально незахищеним верством. Бюджет 2022 року, з яким бюджетом завершуєте? Я вже сказав попередньо, десь 14,9, ну 15%. Я думаю, що, знаєте, не упала доходна частина, упаде і розходна частина. Це однозначно. Ми не можемо зробити дефіцит там бюджету по місцевій раді. Десь щось заплановане буде відмінусовано, але життя буде тривати. Знаєте, бюджет вже сформований, бюджет, я думаю, в ближайші дні вже буде розглянутий. Спочатку на виконкомі, а тоді на сесії буде затверджено бюджет. Майбутнього 2023 року, так? Так, так, так. Уже сформований бюджет. Плануєте в профіциті, в дефіциті, в балансі який буде? Буде все нормально, я так скажу. Які основні статті наповнення дефіцита не буде. Дефіцита не буде. Я говорю, що то, що ми не добрали десь порядка 15%, і ще якби грудень ще в нас упереді, може ми ще його і доберемо. Але у нас багато з акцизом проблем там буває. Його то відновлюють, то забирають. А у нас, якщо розібратися, сільгоспники і акциз – це основний сьогодні доход території. От, я думаю, що все воно стане на свої місця і буде нормально. Але основні статті наповнення на 2023 рік, які плануєте? Можливо, з кимось і співпрацю навіть? Оп'ять же, акциз, подоходний налог – це саме основний у нас сьогодні платіж земля. Це основні якби, статті наповнення нашого бюджету. Пане Богдане, я вам дуже дякую за розмову і віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!